Hello, good люди, я хочу вам історію сказати за того вовка і той роудранер. Бо той вовк все гоне той роудранер, як ви видите на ТВ. And here how it goes по-українськи, Canadian style, як я пішов роудранер купувати. Ну, як я заїхав до великого міста, пішов стрейк до кардіали. Ну, right away, там вийшов чоловік з офісу, а він мене питається, де є від фарми, а я й кажу йому, що ти таке дурне мене питаєш, а він каже, that I see gold on your pants, а я йому кажу, never you mind, я тут прийшов роудранер купувати і слухати politics. Ну, зараз він мені показав червону роудранер, real good, а там пише 442 horse. Nice шлантрам, а то багато коні. Туди він творив двері, та й каже мені 4 and 4. Громи погроміли, як то думав, то досі добре. Бо я його посидити 4 на підлогу, а 6 на сід, то я знаю, що велика гара. Ну, туди я йому заплатив cash and the hood, та й сачав їхати. Став коло red light, а єден варіант питає, do you want to drink? А я йому відповів, мік-мік, там на фармі я багато льоги дригувати. Ну, туди я притиснув до дошки, аж колеса почали горіти. Найся качка копти. Туди я почав їхати на дорозі, а ці снупи так виглядали, як снупен. Ну, на силу Божу я заїхав додому, та коли хати на гонку стати, та й з'їхав просто у ту стайню. Подивився собі люстерко, а що моє волосся злізло з голови? Добрі люди, добрий раз буде знати, як хтось купує роудранер, то make sure, що є менше коні під гудок.